На Дніпропетровщині працюватимуть дистанційно майже 90% шкіл, 10% у змішаному форматі. Тобто там проводитимуть заняття онлайн та офлайн. Остаточне рішення про формат роботи приймали сільські, селищні та міські ради, враховуючи безпекову ситуацію в кожній громаді. Яким буде навчальний рік в умовах війни, у студії відкритого розкаже заступниця начальника управління обласного департаменту освіти і науки Людмила Телегіна. Вітаю всіх. Вітаємо вас. Сьогодні, 1 вересня, у День знань, розпочався навчальний рік у всіх закладах освіти Дніпропетровської області. Всі 834 заклади загальної середньої освіти будуть здійснювати освітні процеси для майже 340 тисяч учнів. 90% закладів загальної середньої освіти розпочинають навчальний рік в онлайн-форматі, всі інші – у змішаному. Скільки першочків цьогоріч пішли до школи? Дніпропетровщина, як правило, набрала більш всього першачків на всій території України. В цьому році в перший клас пішло 26 тисяч дітей. Серед них майже тисяча – це діти з числа внутрішньопереміщених осіб. 1 вересня завжди було святом першого дзвоника. Що, можливо, цьогоріч вигадали, аби дітлахам запам'ятався цей день? Сьогодні о 9-й годині транслювався по телебаченню в прямому ефірі єдиний урок «Повертаємось до навчання», де були присутні відомі українці. Також перший урок у всіх школах країни, будь-то в дистанційному, будь-в якому іншому форматі, носив єдину назву – «Ми українці, честь і слава незламним». Якщо люди тільки не переїхали на Дніпропетровщину з тимчасово окупованих територій, чи можуть вони оформити дитину в якийсь навчальний заклад? І що для цього треба взагалі? Так, на 1 вересня до закладів загальної середньої освіти зараховано майже 12 тисяч дітей з числа внутрішньопереміщених осіб. Будь-який заклад у всіх 86 територіальних громадах готовий прийняти на навчання цих дітей. Для цього необхідно написати заяву батькам, підійти до закладу освіти, який наближений до місця їх проживання, надати документи про освіту, табель успішності, чи це може бути свідоцтво про базову середню освіту, залежно від того, який клас закінчили діти, і відповідно медичну довідку. Дистанційне навчання дає можливість дітям займатися за кордону за українською програмою. Який саме відсоток таких дітей? За оперативними даними, близько 42 тисяч наших дітей з Дніпропетровщини виїхали за кордон. Це майже 12%. Щодо вчителів-переселенців, скільки їх працевлаштовано на Дніпропетровщині і які умови для них створені? Ну, скажімо, у нас велика кількість вчителів. На Дніпропетровщині працює більше 28 тисяч вчителів. І сказати, що у нас сьогодні велика кількість вакансій, ми теж не можемо. Тим більше, враховуючи, що заклади освіти перейшли на дистанційну форму навчання. Але все ж таки до роботи ми залучили 38 вчителів з числа внутрішньопереміщених осіб, і вони працюють на тих же самих умовах, що і наші працівники. Чи є нововведення в навчальній програмі? Взагалі, вилучена із переліку програм, які рекомендовані для впровадження у закладах загальної середньої освіти, програми з російської мови. Якщо ми беремо історію України, всесвітня історія, то внесена зміни з урахуванням нових історіографічних напрацювань. Якщо це програма з предмету захисту України, то відповідно посилена військово-патріотичну складову. До предмету охорони здоров'я додано питання, що пов'язане з ризиками саме воєнного часу. Якщо це зарубіжна література, то відповідна програма змінена в частині вивчення творів російських та білоруських письменників. Натомість додано твори зарубіжних письменників. Оновлені освітні та навчальні програми для учнів перших, других, третіх, четвертих класів, які працюють за програмами нової української школи. Яка ситуація з підручниками? Підручники для нової української школи, ми очікували саме підручники для 5 класу, це повинні бути нові підручники. Зрозуміло, що на 1 вересня, на жаль, їх не завезли до Дніпропетровської області, надійшли тільки підручники з польської мови, і ми їх готові вже сьогодні видавати. Інклюзивна освіта онлайн. Як проходить процес і який результат? Якщо ми кажемо, що це діти, які мають легкі ментальні порушення або збережений інтелект, все ж таки вони будуть займатися
навчатися дистанційно. Вдома будуть батьки, які їм допоможуть. Тобто тут якби особливостей немає. Але все ж таки, якщо інклюзивне навчання дітей із складними ментальними порушеннями, то тут пропонуємо перейти на індивідуальну форму навчання. Щодо роботи шкільних психологів, як вони будуть працювати? Шкільні психологи є у нас майже у всіх закладах освіти. Відповідно, вони будуть працювати за режимом роботи закладу. І зрозуміло, що в умовах воєнного часу більше уваги будуть приділяти саме дітям з числа внутрішньо переміщених осіб. А ваші побажання дітям, батькам та педагогам у День знань? Дітям бажаю опанувати навчальний матеріал. Педагогам бажаю учнів, які розуміють, чують, вміють. Батькам бажаю терпіння, сьогодні воно необхідно. А всім нам бажаю мирного неба. Бажаю перемоги. І ми приєднуємося до побажань. Дякую, що завітала на відкрите та поділилася такою цікавою інформацією. Тримаємо стрій і на освітньому фронті. Дякую. А я нагадую, у студії відкритого була заступниця начальника управління обласного департаменту освіти і науки Людмила Телегіна. Говорили про початок нового навчального року та нові виклики для педагогів та учнів в умовах війни.